Я не люблю осінь, бо за нею йде зима. Але ж хіба можна не любити її чисто за оце? Гляньте, яке святкове, гляньте, яке яскраве все це вийшло. Яка страва просто радує око. Привіт романтикам від кулінарії. Сьогодні я буду готувати фаршировані гарбузята. Тобто не ось такі великі гарбузи, як ви бачите, а ось такі маленькі. Це окремий такий дрібнокаліберний сорт. Ось вони такі. Я їх називаю гарбузята. Якогось окремого рецепту для цієї страви немає. Це чиста імпровізація. Головне ідея. І для цього мені знадобиться. Ось я взяв 3 от таких гарбузят, їх вичистив. І вони такі прямо акуратні горщики стали. Морквичка, цибулька, перчик синенький, грибочки, трішки бекону. І оце все щастя буде слугувати гарніром до цих 3 окорочків. Все це я буду запікати в тандирі, жарити на тандирі, запікати в тандирі. А ви, звісно, можете зробити це або на природі, або в духовці електричній, або газовій, яка у вас є. І для цього мені перш-наперш треба все це подрібнити дрібним кубиком, тому що крупним просто не поміститься в оцю невелику ємність. І спочатку, перше, що треба зробити, це зжарити грибочки. А для цього мені потрібен жир. І, знаєте, жир жиром, а коли ще й салинка там попадається, це буде просто чудово. І я беру, нарізаю дрібнесенько, нарізаю бекон. А можливо, я не правий в тому, що перш-наперш мені треба поставити сковородку на мангал. На тандир. І сам продовжую нарізати дрібнесенько свій домашній, саморобний бекон. Звісно, це все можна зробити на олії, можна зробити на топленому вершковому маслі. Ну, на мій смак, коли буде попадатися салинка якась піджарена, це буде дуже смачно. А тепер швиденько треба нарізати грибочки. Морквичка молодюсенька, ну прямо аж чвіркає соком. І солодка, як мед. Грибочки починають підрум'янюватися по краях. Значить, пора засипати цибулю. Пече. О. Цибульку. А я тим часом наріжу перчик. Знову ж таки дрібним кубиком. Цибулька обжарилась до прозорості, і я закладаю моркву. І, мабуть, відразу і перчик. А знаєте,
Я, мабуть, ще як таку перчинку зірву. Ось така перчинка, мабуть, не завадить. Додасть пікантності. Буде прекрасно, гарбузик солодкуватий. І в той же час начинка буде гіркувата. Буде просто чудово. Так. І, мабуть, відразу посолити. З розрахунку, що цю масу треба, щоб просолилась, і гарбузики ж іще. Отак можна чорного перчику трішки. Ну і, мабуть, зараз. Ловлю ж момент. Треба, щоб пройшло. Гарячим ця морква пройшла. І тоді засиплю кукурудзу. Кукурудзи теж небагато. Отак. Петрушки в нас уже немає, зате багато базиліку і тархуну. От я нарізаю базилік і тархун і теж додаю сюди. О. Оце воно. Більше не треба. Мені не треба, щоб воно підрумянилось. Поки начинка відпочиває, я готую маринад чи обмазка, називайте як хочете, для окорочків. Для цього я беру ось свіжо збирані вершки. Ви можете взяти олію, можете взяти сметану, можете взяти майонез, будь-що. Так. Добавляю трішки паприки для кольору. Добавляю приправи карі. У нас справжній карі, в'єтнамський. Добавляю свіжозмелитий чорний і духмяний перчик. І добавляю сіль. У нас 3 окорочка. Для 3 окорочків, грамів 9 треба, мабуть, солі. І тепер перемішую. Я ще добавлю паприки. Я хочу, щоб було більше рожевого кольору. І навіть спробую. Ні. Так вона не йде. Тільки обмазувати. Хоча післясмак такий смачний. О. Ляпота. Так, начинка готова. Окорочка хай маринуються, відпочивають. Отак. А я фарширую гарбузята і готую їх, викладаю до запікання.
Не треба хвилюватися, що начинки у вас вийде більше, ніж влізе у гарбузики. Повірте мені, така смакота не буде зайвою. Гарбузики начинив, а тепер заливаю начинку вершками. О. Ну, а тепер відповідальний момент. Ту-ду-ду-ду-ду-дум, барабани. Оба. Тепер головне завдання – викласти окорочка. У мене є шматок нержавіючого дроту. І тепер я так ось їх тяжу. Отак. Зв'язую міцно, щоб не порозбігалися. А тепер снаряжаємо тандир. На першу решітку складаю перчик, баклажани. Ось так. А на верхній поверх ставлю пательню з гарбузятами і окорочками. З Богом! Пройшло 20 хвилин і ми маємо такий попередній результат. Овочі вже запеклися, а от гарбузик красивий. Ось там все чудово. А із окорочками я не впевнений. Але жар в тандирі великий. І щоб не згоріло м'ясо, я хочу зараз обкутаю фольгою і ще хвилин на 20, щоб м'ясо промліло наскрізь, щоб все було рівномірно запечене. І знову цю всю красоту у тандир. Булькає. Голими руками я не ризикую. Тут зараз парою може так обдати. О, а той репнув, глянь, розлізся. А, ото він не булькає. Гляньте, яке святкове, гляньте, яке яскраве все це вийшло. Яка страва просто радує око, перемлівши гарбузик свій смак. Фарш
свій смак. Я вже пробував, я знаю, що він смачний. І гляньте, яка красивенна куряча ніжка. А який перчик. Готуйте, пробуйте. Хай вам щастить. За результатами дегустації я вам скажу таке. Власне кажучи, окорочка там і не обов'язково. З окорочками це розширений варіант. А ось гарбузики, вони настільки смачні. Я вам скажу так, я навернув 2 гарбузика, а до окорочків я і не торкнувся. Що, я окорочків не їв. А от гарбузики, ну це просто бомба. Я не знаю, чи всі вони такі цього розміру, чи оцей сорт. Він дуже і дуже смачний.